В нашій студії сьогодні завітали режисер-постановник Іван Носик та соліст оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської Миколаївського міського палацу культури та мистецтв Юрій Пруський. Вітаємо вас в нашій студії. Поговоримо про сватання на Гончарівці. Ставите цю виставу, розкажіть, будь ласка. Ну, по-перше, всім добрий день. Я хочу запросити прихильників оперно-вокальної студії і всіх жителів міста Миколаєва завтра на таку значиму дуже подію в місті Миколаєві. Це прем'єра вистави «Свати на Гончарівці» по повісті Квітки Остав'яненка. Це друга наша вистава, яку ми зробили силами оперно-вокальної студії. В тому році ми зробили «Наталку Полтавку», показали миколаївцям при повному аншлагі. Пройшла ця вистава. Зараз ми пропонуємо «Свати на Гончарівці». Це дуже цікава вистава. Приймають участь всі солісти оперно-вокальної студії в цій виставі. Ну, це називається як оперета, але я хочу сказати, ви знаєте, як режисер-постановник, я зробив як оперу. Там є і дуети, і арії, і навіть є танець вставив. В кінці вистави буде дуже цікавий такий інтересний танець. Працювали ми дуже довго над цією виставою. Хочу сказати, що у нас є і такі артисти, які не будуть приймати участь, але вони готовляться до цього виступу, до цієї вистави. Така солістка оперно-вокальної студії, як Валентина Пашкевич, це дуже прекрасна співачка. Вона в тому році співала у нас «Терпелих» у Наталки Полтавки. Да. І от вона на відкриття сезону, це десь в вересні місяці, ми плануємо другу виставу «Свати на Гончарівці», також у російському театрі драматичному. Вона буде співати партію «Одарки». «Одарки» в цій опері, вона теж готується до цього. А я не буду називати всіх, хто буде співати в цій виставі. Ви все це побачите в афішах, коли прийдете на виставу. Я просто хочу запросити і хочу сказати, ось зараз ви бачите афішу нашу, дуже красиву. От, запрошую на це свято, я називаю свято музики. Пане Юрію, а ви розкажіть про вашу участь у цій опері «Сватання на Гончарівці». Добре, взагалі я хотів сказати, що ось музичний театр – це, мабуть, ще така мрія, ну, може, ще не з дитинства, але взагалі завжди подобався театр і музика. Але музичного хисту трошки не було, але все-таки завдяки заняттям і багато в чому завдяки ось Івану Володимировичу, я зміг десь так дорости, бачите, і вже прийняв участь у Наталці Полтавці, і тепер «Сватання на Гончарівці», і це дійсно це як справжня мрія, бо музичний театр – це те, що мені подобається, це що, ну, мені здається, що в мене і виходить трошки, і я не знаю, якби не наш керівник в Миколаєві, я не знаю, хто ще працює в такому жанрі самодіяльності, тобто повноцінний музичний театр, повноцінний музичний твір. Так що я хочу сказати, що це дуже класно. А ось щодо роботи вашої студії, тому що з вашого пера вже виходить друга опера. Так, на цій виставі ми працювали, ну, близько біля року. Десь так. Я хочу про Юру трошки таку ремарку зробити. Юра не просто приймав участь на Наталці Полтавці, він просто, можна сказати, порвав зал, будемо так казати, тому що він виконував партію Скорика, це дуже складно. Возного, перепрошую. Скорика – це зараз в «Свати на Гончарівці», так, Возного. Виконував партію Возного, і це дуже складна роль була, тому що там дуже складний текст, такий малоруський, знаєте. Все це він вивчив і виніс на сцену. Ми з ним дуже довго працювали над образом, над інтонаціями і так далі, і так далі. Андрій Рильський, який співав партію Миколи в Наталці Полтавці, зараз він соліст українського театру. Це все вихідці із студії, якою зараз я керую. І дуже-дуже багато, мені дуже приємно, що приходять дуже багато до нас все нових солістів, співаків, які хочуть співати, приймати участь в виставах. Я орієнтую роботу нашого колективу зараз іменно на театральні такі постановки. Я хочу з часом, дуже сподіваюся, що нас підтримає і управління культури, з часом із оперно-вокальної студії хочу зробити аматорську народну оперу, або просто Миколаївська народна опера імені Ніни Западинської. Це моя така дуже-дуже
сильна така мрія, можна сказати так. А кого запрошуєте завтра на вашу оперу з миколаївців? Ми розуміємо, що вхід вільний. Ви знаєте, написано вхід вільний, але я хочу сказати, що вже квитків немає. Зробили квитки, ви написали місця, ряд, все написали. Але всі квитки розібрані. Завтра повний буде аншлаг, повний зал, мені це дуже приємно. От, так що, значить, я хочу сказати, що ми все вірно робимо. Ми на правильному, як кажуть, на правильному шляху. Якщо ми подобаємося миколаївцям, подобаємося людям, значить ми правильно все робимо. Які у вас очікування перед вашою прем'єрою? У вас як у режисера-постановника? Ну, по-перше, хвилювання. Я дуже хвилююсь, тому що весь постановочний процес, все був на мені. Мені потрібно було і домовитися з залом, і знайти кошти. Мені дуже прикро, що люди, які можуть допомогти нам, які мають кошти і гроші, які все время кричать, що вони повинні підтримувати українську музику, українське мистецтво, вони не дуже-дуже тяжко, як кажуть, допомагають нам, буду так казати. Це дуже-дуже велика проблема. І вона проблема фінансів. Да. Мені потрібно було зробити мізансцени, декорації, все це зробив я. Домовився з костюмами і з артистами своїми, зробили мізансцени, зробили роль, як це потрібно все. Тобто все це. Ну, мені потрібно завтра ще вийти заспівати це все. Тому що я буду співати роль Олексія, ну, як оперний співак, буду казати партію Олексія. Жнець на дуді і грець. Да. Партію Олексія буде співати завтра. Юра завтра буде співати партію Скорика. Пане Юрію, а ось які у вас передчуття і очікування від завтрашнього дня? Якщо чесно, мені вже не терпиться винести все це, що ми робили на сцену. Я можу сказати, що я вже пориваюся на сцену. Мені вже кортить вийти до глядачів, показати, над чим ми працювали. Бо будь-яка праця, вона має отримати якийсь вихід. Хочеться якось і себе спробувати, собі щось довести, і головне – порадувати людей, глядачів. Я хочу доповнити Юру. У Юри дуже великий потенціал, іменно акторський потенціал. Розумієте, коли прийшов він працювати і співати в оперно-вокальній студії Ніна Григорівна, просто виходить, співав концерти, да, у нього красивий дуже голос, він красиво співає, займається і зі мною вже багато років. Тому я хочу сказати, що, ну, що це мій учень теж. От. Але у Юри був прихований такий, розумієте, дуже великий потенціал акторський, і от я його витягнув, цей потенціал. Ну, я колись займався і в студентському театрі, і там ще деяких колективах, але просто це було давно, і я вже думав, що я це покинув, навряд чи до цього повернуся, але бачите, як склалося, що цей мій якийсь невеличкий хист теж знадобився. А ще були якісь комічні та цікаві моменти під час репетиції, якими можете поділитися? Про Кріпака розкажете? Ну, це виходить, це таке не дуже комічне. Ми просто розкриємо трошечки сюжетну лінію, якщо розкажемо. Ну, добре, давайте я розкажу. Там сюжет полягає в чому? Що за хлопця не хочуть віддати дівчину, бо він є кріпак. І там, а за професію він коваль. І там в нас є така з ним сцена, мого персонажа Скорика і Олексія, де вони зустрічаються, да, і він мені питає, о, як давно я тебе не бачив, де ж ти там, а в якому ремістві, тобто. І він відповів, та в ковалях. І ось ми репетирували, і перед цим репетирували сцену, де йшла мова щось про кріпаків. І ось коли я доходить до моєї репліки, а ну, де ж ти там, а у якому ремістві? І Іван Володимирович мені відповів, та в кріпаках. І вся студія, всі актори, що на сцені, що там сидять, всі просто лежать і регочуть. Будемо казати, що професія Олексія – це кріпак, так, кріпак, не ковалі, кріпак, так. Що ж, я думаю, що дійсно будете заряджати позитивом нашого миколаївського глядача. Бажаємо вам успіху, бажаємо натхнення. Хоча я думаю, що успіху свого ви вже досягли, і ви можете тільки отримувати дійсно вже визнання нашого миколаївського глядача, визнання вашої оперно-вокальної студії. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні до нашої студії завітали режисер-постановник та соліст оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської Миколаївського міського палацу культури і мистецтв Іван Носик та Юрій Пруський. Дякуємо вам.